Слава Україні! Героям слава! Вітаємо глядачів ютуб-каналу «Львів Медіа». Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. Ми з командою стараємося робити якісний контент, тому в нашому ефірі ви бачите лише авторитетних людей, думкам яких варто і потрібно довіряти. До нашого ефіру доєднюється Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України в 2014-2015 роках. Пане Вікторе, слава Україні та моє шанування! Доброго здоров'я, героям слава. Пане Вікторе, МЗС Росії вимагає від влади України арештувати голову Служби безпеки України пана Малюка. Міністерство закордонних справ Росії звинуватило Україну у теракті на території РФ, зокрема у нападі на Крокус Сіті Хол, та оголосило владі України вимогу про арешт голови Служби безпеки України Василя Малюка. Ну, там ще згадується в цій заяві загибель доньки ідеолога «Руського міра» Олександра Дугіна Дар'ї та блогера-пропагандиста, замах на ще одного пропагандиста, підрив Кримського моста та СБУ звинуватили в рейді російських добровольців на території Росії. Ну, всьому, що сталося на території Росії, винен голова СБУ Малюк, якщо так підсумувати цю заяву. Як ви оцінюєте цю заяву? Що ви взагалі про це все думаєте? Ну, я думаю, що Малюку можна Героя України вже давати. Він якраз заслужив на це. Ну, знаєте, коли люди виходять на... Не люди, а оці нелюді. Виходять на рівень психіатрії, то що можна коментувати? Знаєте, на фоні того, що відбувається у нас третій рік, звинувачувати Україну в тому, що вона захищає себе якими може методами, ну це трошки так, знаєте, дико звучить, але ну, от що можемо, то і робимо. Пане Вікторе, пригадуєте, як тільки стався теракт, Путін мовчав, якщо я не помиляюся, 17 годин, не було від нього якоїсь офіційної заяви. Потім він вийшов в ефір і сказав, що оці от терористи, які вчинили стрілянину в концертному залі, рухалися в бік України, десь на кордоні їх мали сюди пропустити в Україну. Потім за якийсь час вийшов Лукашенко, сказав, що вони їхали в сторону Білорусі. Але таке, ну, виглядає враження, що ну, вони намагаються якось прив'язати Україну до цього теракту. Навіть оця заява їхня. Для чого їм, щоб Україна була винною в цьому теракті? Ну, беззаперечно, головне, що їм треба, це прив'язати Україну. Результат однозначний. Всі розуміють, що насправді відбувається. Всі розуміють, хто взяв на себе відповідальність і що за цим може стояти. Хто може продовжити ті всі теракти на території Росії. Одна Росія взяла таку якусь твердолову позицію, і ця позиція потім в кінці кінців їй же і буде, не знаю, не дуже парламентське виріс, але точно вилізе боку. Насправді все відбувається за принципом казки, я вже неодноразово це повторював, казку про пастушка та вовка. Знаєте, коли там пастушок кликав на допомогу, вовки. В кінці кінців, коли вовки насправді з'явилися, ніхто пастушку не допоміг. Десь приблизно ситуація така з Росії. Починаючи десь, напевно, з 2014 року, якщо не раніше, в Росії боротьба з тероризмом зводилася виключно для того, щоб звинуватити Україну в тих чи інших діях. Ну, для мене маркером був випадок, коли вони провели через суд і засудили режисера Сенцова, звинувачивши його і його друзів в тероризмі. Причому відверто, там, з якимись доказами, з божевільними якимись там термінами. І це все вони намагалися показати, що от Україна – терористична держава. Хоча, по великому рахунку, якщо б вони хотіли його притягнути до відповідальності, можна було там придумати якусь там умовно-ідеологічну якусь підопльоку, сказати, що він проукраїнський, там щось. Можна було щось. Вони пішли парадоксальним шляхом, і звинуватили його в тому, що він відверто не робив. І це якраз була та точка, напевно, неповернення, коли спецслужби, замість того, щоб займатися своїми справами, почали кліпати відверто брехливі справи. І будь-яка спецслужба, яка йде таким шляхом, вона в кінці кінців йде до деградації. І ми пам'ятаємо за ті останні роки, ще до початку активної фази війни, якісь там божевільні справи про неонацистські групи молодіжні, які мали контакти з Україною, візитки Яроша, Майн Кампф українською мовою і так далі, знаєте, ті всі якісь там
листівки, малюнки, Бог знає що, але головне, щоб була Україна. Шеврони, однострої, там, не знаю. І все це все зводилося до підготовки до якихось терористичних актів або, не знаю, там, до коктейлів Молотова. І це масово штампувалося по всіх регіонах Росії, там, не знаю, напевно, якісь соцзмагання якісь там проводилися, хто більше таких справ зробить. І вони мусили все ж таки вийти, в кінці кінців, на апогей цієї всього абсурду. І от вони зіткнулися з ситуацією, коли реальна організація терористична, знана в світі, яка має значний досвід проведення таких акцій, провела показову, я ще раз наголошую, акцію в Росії, повністю взяла на себе відповідальність, розповіла, як насправді все це було. І на всьому фоні Росія, по аналогії з тим, що вона робила останні роки, знову приплюла сюди в Україну. Причому не просто Україну, а вона ще звинуватила Захід, там, не знаю, там, американські спецслужби, британські спецслужби, там, Дугін взагалі там заговорився і сказав, що за тим всім Масад стоїть. Ну, правильно, хто там ще може стояти, крім Масаду? І це все на фоні того, що ІГІЛ попередив, що за те, що ви зробили з нашими послідовниками, ми вам влаштуємо, не знаю, там, Волфоромійську ніч. Ще не один раз прийдемо за вами. І це виглядає як переконаний факт. Росія цього не розуміє. І в якийсь момент вона просто може залишитися одна на один з ІГІЛом. А це досить серйозна структура, яка використовує потужну людську базу, в тому числі з колишніх громадян Російської Федерації. Вони знають російську мову, вони розмовляють російською мовою. Деякі з них навіть без акценту. І маючи таких бійців, провести акції на території, де спецслужби працюють непрофесійно, ну сам Бог велів. Тому в якийсь момент, звернувшись по реальну допомогу до світу, Росія може залишитися сам на сам з цією проблемою. Ну і очевидно, в них будуть ще такі теракти за участю ІДІЛу, так? Тому що ІДІЛ вже анонсував це, принаймні. І, ну, як ви кажете, гріх не скористатися, коли спецслужби займаються просто якимись казками, а не своєю роботою. Тут я ще хотіла з вами, пане Єгоне, уточнити, тому що більше ніж 50% громадян Росії теж звинуватили українську владу, ще близько 27% росіян поклали відповідальність за теракт на ІДІЛ. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на опитування Open Minds. Ну, якби очевидно, що по телебаченні говорять, так і люди сприймають, напевно, так? Ну, дивіться, суспільство хворе. І хто його і як буде лікувати колись, а то, що воно колись має бути холодний душ прийняти і зрозуміти, що їм брехали, ну, це така аксіома. Тому що ми знаємо, як Радянський Союз виходив з цієї хвороби, яка називалася сталінізмом, і насправді окремі частини Радянського Союзу, напевно, вилікувалися, а окремі так і залишилося в тому мареві. І оце марево, вона зараз якраз і застилає очі і розум цій частині російського населення. І справді близько 75% визнають в тій чи іншій мірі, що Україна причетна до цього злочину. Ну, що ми можемо сказати? Нічого не можемо сказати. Ми маємо те, що маємо. Це ще раз підтверджується, що ми воюємо не з умовним Путіном і його клікою, а ми воюємо зі всім цим так званим народом, який вірить в те, що вони несуть якусь там ідею свого руського міра і хочуть реально знищити нас. Тому, якщо хтось буде в черговий раз розказувати, що народ окремо, політика окремо, там Путін ще десь там з одної сторони, ну це якраз той аргумент, який може показати, що ні-ні. Насправді, все єдино, і вони всі один за другого будуть стояти і йти до кінця. Тож, цікавий цей момент, що звинувачуючи голову СБУ в теракті в концертному залі, МЗС Росії апелює до норм міжнародного права, зокрема до конвенції про боротьбу з тероризмом. Але, ну, це дуже дивно звучить на фоні того, що, ну, Путін
і його чиновники викрадають українських дітей, відбувається депортація незаконна, знищення цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури, що теж можна віднести до тероризму. Невже в них не знайшлося чогось кращого, знаєте, якоїсь кращої, до чого звернутися? Чи просто Путін намагається таким чином війти знову у світову політику? Дивіться, вони, крім свого внутрішнього продукту, вони намагаються це продати ще своїм прихильникам і союзникам-прихильникам. У них є союзники, які беззаперечно за ними, так, там їх небагато, там країн 5-6 можна нарахувати на пальцях одної руки. Але є прихильники, які займають таку нейтральну позицію, обговорюють, що ви там самі розбираєтеся, не все так однозначно. І це, власне, на тих розраховано, що дивіться, Україна – це терористична держава, яка використовує терористичні методи. От вам докази. І чи підтверджуються ці докази? Ну, ви приїжджайте нам в Росію, ми вам всім все покажемо. Це раз. По-друге, треба дивитися, Служба безпеки сама визнала, що вона приймала участь в тих чи інших акціях. І це якраз то, на чому вони зараз ґрунтують свої звинувачення проти Малюка. Тобто, я все ж таки прихильник того, щоб проводити якісь спецоперації і менше про них говорити, знаєте. Ну, це вже інша історія. Я б, знаєте, як всі нас люблять масаж згадувати, то давайте будемо і їхню методику. Знаєте, невідомі літаки з невідомих напрямків, з невідомим озброєнням здійснили акт відплати. А хто здійснив? Та Бог його знає. Кара Божа і все. І на цьому закрили тему. Потім колись, може, після перемоги щось комусь розкажемо. І то не знаю, чи треба це. Тому ситуація дуже проста. Вони використали лазейки в міжнародному законодавстві і намагаються тепер це за формальними ознаками продати в певній частині світу. Пане Вікторе, на вашу думку, Росія може готувати теракти на території України, як оце, знаєте, помсту показати, якби відплату за те, що сталося на території концертного залу, оскільки вони так дуже намагаються прив'язати нашу державу до цієї стрілянини? Дивіться, чим відрізняється ІДІЛ від Росії? ІДІЛ від Росії відрізняється тим, що ІДІЛ бере на себе відповідальність, Росія ніколи на себе відповідальність не бере. Якщо вона хоче відплати на щось, то вона мала б щось там здійснити. А то, що вони будуть здійснювати, це 100%. Вони все одно будуть проводити якісь там намагання диверсійних якихось актів. І це неодноразово вже зараз у нас є інформація, і Служба безпеки відпрацювала, захопила там нещодавно пару чоловік, які... Два чоловіки, один з Харківської, другий з Київської області, де в Полтавській області намагалися підірвати там залізницю, або там ще якісь. Тобто вони ті акції все одно будуть проводити. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що для того, щоб показати, що ми от воюємо і ми даємо відплату, треба на себе брати відповідальність. Вони не можуть брати відповідальність навіть на те, що вони здійснюють ракетні обстріли. Вони шахеди запускають, і то вони говорять, що ні-ні-ні, це так, вони пролітали просто, розвідувальні безпілотники. І от і все. Тобто для відплати потрібно мати мужність, а вони її не мають. Пане Вікторе, ще одне запитання. В Києві Радіо оборони вирішило посилити заходи безпеки в місцях скупчення людей. Це планові якісь заходи? Чи це пов'язано із можливістю ДРГ або якихось там, таких, знаєте, не дай Боже, терористичних дій? Слухайте, у нас нічого планового не може бути, у нас іде війна. І час від часу, якщо отримується якась розвідувальна інформація, вона не ігнорується, а приймається до відома і здійснюються превентивні заходи. Тому якщо є така інформація і вона проводиться, значить була якась розвідувальна інформація. На всякий випадок, знаєте, краще переробити ті всі моменти і запобігти можливим наслідкам, ніж потім розгрібати завали. Так, пане Вікторе, погоджуюся. Дякую вам, що вийшли до нас в ефір. Нагадаю, Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ в 2014 і 2015 роках, був в нашому ефірі. Пане Вікторе, дякую за ваші думки, за ваш аналіз і моє шанування. Дякую вам, до побачення. До побачення.